Вночі з'явилася інформація про загиблих у вчорашньому бомбардуванні пологового будинку та дитячої лікарні у Маріуполі. Троє людей ми втратили. Серед них одна дитина, дівчинка. Кількість поранених – 17. Це діти, жінки, медичні працівники. Воєнні злочини неможливі без пропагандистів, які їх прикривають. Хочу сказати їм одну річ. Ви будете відповідати так само, як і всі ті, хто наказує скидати бомби на мирних людей. Ми знайдемо всю власність пропагандистів та пов'язаних з ними осіб. Ми зробимо все, щоб конфіскували її всюди, де б вона не була. Ви ж любите багате життя, любите благополучні країни. У вас цього більше не буде. І це тільки початок. Вас притягнуть обов'язково до відповідальності за співучасть у воєнних злочинах. А потім це обов'язково буде. Серце розривається від того, що окупанти зробили з нашими містами, з нашою державою. І від того, що вони хочуть зробити з нашими людьми, які потребують термінової допомоги. Російські війська вже створили гуманітарну катастрофу в Україні. Але це для них частина плану. Вони хочуть принизити наших людей, щоб вони на колінах брали хліб і воду з рук окупантів. Щоб українці могли врятувати життя, тільки поїхавши на окуповану територію або в Росію. Тому вони блокують Маріуполь. Тому вони блокують Волноваху. Блокують і інші міста.